Фонтан Треві, якому майже 300 років, одна з головних італійських пам'яток архітектури. Його відвідують мільйони туристів, які кидають монети у фонтан задля здійснення бажання. Щорічно з нього дістають близько 1,5 мільйона євро. Цими грошима завжди розпоряджалася церква. Та цьогоріч міська влада Рима вирішила привласнити гроші з фонтану на розвиток інфраструктури. Італійські активісти запустили кампанію у соцмережах, вимагаючи переглянути рішення міської влади. Інколи гроші дорого коштують.